Конгрес лихоманить. Законодавці сьогодні пішли на довгі двотижневі великодні канікули, не вирішивши основних проблем та так і не просунувшись із пакетом допомоги. Останні розглянуть тепер наймовірніше у квітні, хоча проукраїнські конгресмени і намагалися пришвидшити процес, винести документ на розгляд у березні. Але перші особи були зосереджені на кошторисі самих Сполучених Штатів. Які далі плани і перспективи, і чому у конгресових кулуарах з'явилась ідея кредиту замість безоплатної допомоги? Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з'ясував усе це в Конгресі Сполучених Штатів. Конгресмени знову тягнуть. І тепер найкращий сценарій, що голосування у Палаті представників щодо пакету фінансової допомоги може відбутися десь всередині квітня. Менш оптимістичний варіант – кінець квітня або навіть травень. Від чого це залежить? Від формули, яку оберуть конгресмени. Це безоплатна допомога, умовний пакет Байдена на 95 мільярдів, чи все ж таки гроші в кредит, умовний пакет Джонсона. Перший шлях, і багато хто в нього вірить, це якщо таки набереться достатня кількість голосів під обхідною петицією. Їх, ось, дивіться, поки не вистачає, але коли той самий пакет розглядали у Сенаті, то голосів самих лише демократів теж було замало, і в фіналі таки приєдналася частина республіканців. Саме такі сподівання. І зараз щойно з'являться 218 голосів. Обхідна петиція запрацює, і через 9 робочих днів її вже мають виносити в зал. Зобов'язані. Ну а там самі ж конгресмени прогнозують, що голосів «за», щоб затвердити документ, має вистачити. Другий сценарій трішки складніший. Справа в тому, що деякі конгресмени, і серед них не тільки республіканці, а й демократи, зокрема ті, хто й досі не підписали обхідну петицію, вважають припустимим надати допомогу Києву у вигляді позику. Днями цю ідею спікер озвучив публічно, вийшовши до преси, а ще заявив, законодавці обговорюють можливість використання заморожених російських активів для фінансування підтримки Києва. І натякнув, що і досі не виключає варіант, коли за допомогу кожному з партнерів – Україні, Тайваню, Ізраїлю – будуть голосувати не пакетом, а окремо. Ну ось послухайте. Якщо говорити про запит на додаткове фінансування, тут питання, чи його складові будуть просуватися по одній або пакетом. Усе це обговорюється і обмірковується, бо багато хто вважає, ніби є велика відмінність між летальною зброєю для України і гуманітарною складовою. Обговорюється те, що ми називаємо законом РЕПО, щоб ми якимось чином могли використовувати вилучені активи російських олігархів для фінансування підтримки України. І також обговорюється концепція щодо позики. Тут маю пояснити. Законопроект, який передбачає передачу Україні заарештованих в Америці російських активів, і про який говорить Джонсон, вже підтримали профільні комітети і Сенату, і самої Палати представників. Сенатор Пол днями навіть прогнозував, що Сенат у повному складі також незабаром схвалить цей документ. Ну і якщо він пройде і через Нижню Палату, то для України з'явиться додаткове джерело фінансування. Республіканцям буде набагато легше пояснити цей крок своїм виборцям. Це ж не з бюджету гроші забирають, а навпаки використовують для України брудні російські кошти. А от ідея Джонсона розділити пакет навпаки може затримати весь процес, бо кожна частина, за яку проголосує Палата представників, має повертатися в Сенат, проходити все нові і нові умовні кола пекла. Це невизначеність, це нерви, це час. І саме тому авторитетні у Штатах відставні політики, багато з яких працювали в республіканських адміністраціях, відповідно до них має дослухатися консервативна частина Конгресу, закликають законодавців поквапитися, зробити все хоча б у квітні. Саме настав час дати Україні засоби, необхідні для продовження боротьби. Українці героїчно б'ються проти могутнього ворога і досягли більшого успіху, ніж будь-хто з нас міг очікувати на початку війни. Але цей успіх зараз під загрозою. Навіть бачимо певний відкат, бо колишній президент Сполучених Штатів із якихось причин налякав республіканців у Палаті представників, щоб вони відмовилися прийняти пакет. І ми залишаємо українців із порожніми руками тоді, коли вони вкрай потребують допомоги. Якщо це затягнеться, це буде плямою на репутації Сполучених Штатів і дасть зелене світло для Сі Цзіньпіна. Катастрофічний сценарій – це точно не той шлях, завдяки якому США можуть зберегти лідерство у світі. Таких стурбованих голосів все більше, вони все гучніше. І поки надія таки на квітень. На обхідну петицію, на те, що під нею зберуть 218 голосів. Станеться це, дозволить у середині місяця почати обговорення, десь у 20-х числах проголосувати за пакет на 95 мільярдів, який затвердив Сенат. Але якщо таки з'являться альтернативні пропозиції, якщо республіканці наполягатимуть на кредиті, тоді це вже скоріше травень, можливо, навіть початок літа. І такого затягування, що адміністрація, що демократична частина Конгресу, звісно ж, хотіла би не допустити. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».